Сьогодні в програмі. Як за допомогою власної лінії отримати нову відеокамеру за філіжанку кави? Вас тут должен спросить, де Алексей? Ви хто? Ти родственниця, да? Яка родственниця? А хто? Що зробити, аби ваш дорогий обід у ресторані оплатили інші відвідувачі? Да, это наш счет, вот. А вот это чей счет? Я не знаю. 900 гривень. Як об'їхати півміста на таксі абсолютно на шару? Ну, чесно вам сказати, на такий трюк я більше не попадусь. Як зробити звичайні устілки для взуття устілками для схуднення? Так, стелечки для похудіння. Подходите. Ну, спочатку можна здесь це безплатно. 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 Дві монетки та склянка. І безкоштовний десерт ваш. Як зробити ваші парі безпрограшним? У мене лицо вузьке. Ти думаєш, у мене отарина шире? Чи зможе звичайна паперова серветка літати? Сніжана Єгорова стала жертвою квартирних аферистів. Її виводили з цієї квартири, щоб швирювали, як драну, таку ж вонючу кошку. Усі афери в нашій програмі проводились насправді. Втрачені гроші та речі було повернено усім учасникам. Їхня поява в програмі відбулась тільки з їхнього дозволу. Єдиною метою створення програми є засторога для глядачів, аби вони ніколи не потрапляли у пастки шахраїв. Дмитро. Акторська майстерність та природній шарм завжди допомагають йому усадити інших в калюжу, навіть не замочивши власних ніг. Денис. Впевнений голос та твердий погляд проб'ють будь-яку стіну недовіри, так само, як і дірку в вашому гаманці. Крістіна. Спритність, привабливість та добре підвішений язик допомагають їй провернути будь-яку аферу по-жіночому елегантно та симпатично. Виявляється, аби обдурити інтернет-магазин, зовсім не обов'язково бути хакером. Треба бути лінивим. От саме лінь і допомогла мені отримати новеньку відеокамеру за чашку кави. І на гарячому не спіймав. Спробуйте за дорогу техніку розрахуватись з продавцем філіжанкою кави. Не уявляєте як? Тоді дивіться далі. За цю справу узявся махляр Дмитро. Сьогодні він – середньостатистичний сім'янин, який напередодні відпустки замовив в інтернет-магазині відеокамеру. Є, так. Ціна та, що вказана на сайті. Окей. Тоді запишіть, будь ласка, завтра на 10-ту за адресою. Камера, між іншим, дорога і з безлічу наворотів. Доставку Дмитро замовив додому на 10-ту годину ранку. Тепер йому головне – проспати. У зазначений час кур'єр інтернет-магазину заходить у під'їзд і рівно о 10-й дзвонить в двері. Не відчиняють. Кур'єр починає нервувати і набирає покупця на мобільний. Глухо. Нарешті з квартири чується голос. Хто там? Який кур'єр? Щось мені не зрозуміло. Здравствуйте, інтернет-магазин «Камера», привіт. Щось мені не дуже зрозуміло. А котра зараз година? 10 часов ровно. Ми договорились на 10 часов. А, 10. Заходьте, будь ласка, я щось проспав. Та проспав наш аферист не випадково. В цьому випадку його ж лінь йому ж і допоможе. А поки кур'єр спостерігає, як затурканий з просоння покупець стиркається по квартирі, намагаючись зібрати мозок докупи. Але компенсує свою незібраність ранковою вічливістю. Може ви бажаєте кави? Давайте. Кохана, зроби, будь ласка, кави. З кухні доносяться грюкання посуду та жіночо-дитячі розбірки. Через 5 хвилин хлопці під гарячу каву нарешті узялися за товар. Дмитро вже в халаті роздивляється камеру, крутить-вертить в руцях і все ще напівсонний не може второпати що до чого. А де тут зум?
Денис, наші, смотрите, у нас є... Автофокус є тут? Ну, так, да, от у нас є спеціальна книжка. Та ні, я не читаю ці писульки. Так, а я можу познімати трішки? Я хочу. Так, так, звісно. Ага, дякую. Все логічно. Купує не каструлю, тож має перевірити якість техніки. Потикавшись у кімнаті, Дмитро прямує на кухню. Дихайся таткові. Кур'єр в цей час спокійно попиває каву і не здогадується, що це буде найдорожча кава в його житті. А Дмитро з кухні прямує у коридор, а потім до вхідних дверей. Звідти у під'їзд сходами і в машину. Адьос, амігос! Перші 5 хвилин кур'єр ще нічого не підозрює, та згодом розуміє, щось покупець затримується. Через 10 хвилин виходить в коридор. Пусто. Хлопець ще не розуміє, що відбувається. Зрештою, на кухні залишилась дружина з дитиною. Їхній гомін він все ще чує. Набравши сміливості, він заходить в кухню і стовпіє на місці. Тим часом до нього підступається ще одна драма. Ось цією жвавою ходою. Кур'єр у розпачі. Він не знає, що робити. Бігає по квартирі, шукає особисті речі, документи, гроші в кінці кінців. Аж раптом відчиняються вхідні двері. А ви хто? Я Алексей, ви хто? Ти родственниця, да? А хто? Ні, він мене сусідня. Зрозуміло, ніяких угод про оренду сторони не підписували. Ніяких даних про афериста в них немає. Єдине, що знає про квартиранта хазяйка, що його звати Олексій. Єдине, що знає кур'єр, що в нього труси в цяточку. Знайти нереально. А наш псевдо-Олексій, витративши 400 гривень за оренду хати, отримав камеру за 7 648 гривень. До квартири Дмитро повернувся за 10 хвилин після хазяйки. Перед жіночкою вибачився і подякував за розуміння. Ощасливленому кур'єру навіть вибачень не знадобилося. Я на самом деле просто был в шоке. Я не понял, он реально квартиру оставил с вещами, с женой, с ребенком ради какой-то камеры? У меня зарплата небольшая, и тут эта камера стоит столько денег, надо будет год работать на эту камеру реально. Я не понимал, где этого Алексея искать, у меня телефонов не было, контактов не было. Проте справжнього афериста знайти було б набагато легше, якби хазяйка потурбувалась про один папірець. Договор на аренду квартиры нужно заключать в любом случае. Даже если он не заверен нотариально, а просто составлен как договор между двумя физическими лицами. Естественно, в договоре нужно указывать анкетные данные будущего жильца. Вот. Если в квартире произойдет мошенничество, то по этим анкетным данным легко будет вычислить этого человека. При подписании такого договора обязательно нужно проверить паспорт человека. Проверить, чтобы паспорт был неподдельным, потому что очень много случаев, когда мошенники переклеивают фотографию в настоящий паспорт. Проверить очень легко по оттиску печати на фотографии. Вот если оттиск на фотографии не совпадает с оттиском печати на странице, то можно говорить о том, что паспорт имеет признаки подделки. Що ж стосується трюку з напівсонним станом нашого афериста, то він також мав свій сенс. Це хороший психологічний ход для того, щоб усупити бдительність жертви. Ну, дескать, що взяти з чоловіка, який проснувся тільки що. От такого сонні опасності вряд ли хтось буде ожидати. Да, ну, звісно, таке состояние, як правило, предполагає полураздетий вид, що, собственно говоря, ще більше лишає жертву бдительности и вводит в состояние замешательства. Жертва попросту отвлекается, ну, разглядывание обнаженного тела. Отже, головне правило. Якщо даєте незнайомцю в руки дорогий товар, пропонуйте перевіряти його поруч із собою. Мітя, а що з дружиною та дитиною? Невже їх ти теж розвів? А чи були дружина і дитина? Ти будь здоровенький, ти мій хороший. Мені здається, що Крістіна трохи потовстішала. Ага, вже щоки з-за спини стирчать. Так, мабуть, не діють усілки для схуднення. Хоча ми знаємо, що від них справді взагалі не ходить. Але народ розгріба. Так, якщо дуже захотіти, звичайні устілки для взуття можуть стати устілками для схуднення. І справа лише у вашій довірливості.
Такої нахабної афери ми ще не провертали. І навіть самі не очікували таких результатів. А все тому, що тему обрали актуальну – схуднення. І поки весь світ витрачає мільйони на дієтичні ноу-хау, ми витратили лише 400 гривень, щоб наварити потім не повірити скільки. Денис та Крістіна сьогодні – головні спеціалісти з китайської медицини у сфері схуднення. І продаватимуть китайські магнітні устілки для схуднення, які, увага, вигадали самі. Так, стілечки для похудіння. Подходіть. Купили звичайні устілки за 4 гривні, наліпили на них заклепки зі швейної фурнітури. Залізячки видали за магнітні провідники, що діють на потрібні точки на стопі і допомагають худнути швидше за тренажери чи біг. Худнути просто під час ходіння. Ходіть, просто ходіть. Просто ходіть, коли ходите, тоді на базар, магазин. А для солідності бренду роздрукували на яскравому папері легенду про цілющість магнітних устілок та інструкцію з використання. До справи долучили і пігулки, для яких у цій афері особлива роль. Місце обрали у центрі Києва, встановили палатку, камеру всередині, повісили плакат зі стопою людини, вдяглися у однакові футболки з правильним гаслом «Зроби крок до ідеальної фігури». І крок цей зробив в тих самих устілках, що пропонує наша підприємлива парочка. Нове досягнення китайської медицини, стільки для похудіння, перші результати вже через неділю. Але спочатку народ не вівся. Доти, доки не пролунала магічна фраза про шару. Можна звісити безплатно. І одразу перший клієнт. Так, давайте так, так, сумочку снімемо. Лишнього весу не було. Давайте кілограми є. Так, одразу скажу, 75 кілограмів. Давайте перевіримо. Пташка в клітці. І тепер нашим псевдопродавцям треба хапати її тепленьку та втюхати свій цілющий товар. Здесь от магнітики на області желудочка якраз. От желудок, то, що жінки люблять туди складувати. Це металічні речі, це не якісь не железки, це магнітні провідники. Ну, уж так устроєн наш організм, що у нас... Здесь все написано, що як носити. Розположені всі точки, які взаємодіють. Як бачите, жіночку навіть вмовляти не знадобилось. Чудо заморської медицини узяла і для себе, і для подруги. Скільки беремо? Беремо пару чи одну? Давайте дві, по 30 гривень. Перші 60 гривень в скарбницю Дениса та Крістіни. Горло дерли вже не дарма. Адже купили устілки за 4 гривні, а трохи їх апгрейдивши, суперклеєм та фурнітурою продали за 30 гривень. Наступна клієнтка підходила з осторогою. А вони як по розміру? Звісно, обов'язково. Да, вот более того, это конопляная основа, которая тоже, как вы знаете, благодаря ей очень хорошо худеет. Та допитлива дама не здавалась і купувати не збиралась, аж поки аферисти не підкинули клієнтці новий аргумент. Знову шаровий. К ним йде таблеточка, которая помогает убрать, если что, нужные области. Да, животик, потому что это самые проблемные у женщины обычно, и бедрышки. Я хотела прочитать за эту таблеточку. Ваше беспокойство по поводу таблеток нам понятно, потому что люди интересуются, химия это или не химия. Это все сделано из подорожников. Ну и самое главное, это L-карнитин, который входит, это супер-сжигатель жира. Подіяло. Жіночка купила аж 3 пари. Собі, племінниці та подрузі. Чи схуднуть вони від цих устілок, невідомо. Проте покупниця вже схудла. Аж на 90 гривень. Псевдопродавці ставали все настирнішими і народ благополучно вівся. Худієм легко. Дівушка, не проходіть. Сілечка для похудіння. Наступна жіночка прослухала усю лекцію про цілющі магніти аж до кінця. І купила 2 пари. А який розмірчик у подружки? 37. А у вас який? І у нас. І у вас 37. Ніхто з покупців навіть не додумався хоча б дістати устілки з пакунку, аби ближче роздивитись. Вони були б розчаровані, помітивши присохлий суперклей на звичайних залізяках. А що вже казати про таблетки, які насправді звичайні аскорбінки? Проте аферисти діють саме так. Не даючи жертвам оговтатись, затуркують розмовами і приправляють усе компліментами. Цей спортивний хлопець навіть не помітив, як купив пару устілок. А куди ви такий підкачений, такий загорілий? З курорта? Ні, тільки їду сьогодні. Зробіть приємне мамі перед від'їздом. Наступним клієнтом виявився теж хлопець, але, судячи з розміру, цілющі устілки купував не мамі. 45-го нема? 45-го є? Є, нету. У нас все є. Торгівля йшла повним ходом. Підходили і товсті, і худі, і старі, і молоді. Ловились на безкоштовне зважування і безкоштовні пілюлі. Додаток. Легенду про китайську медицину слухали, відкривши рота. Брали і для себе, і для подружок, і для мам, і навіть для тат. 30 гривень з вас. Так, з вас 120 гривень. Всього 60 гривень. Так, з вас 90 гривень. З вас 60 гривень.
За 2 години роботи Денис з Крістіною продали 80 устілок і заробили 2400 гривень. Чистого навару – 2000. Враховуючи, що на підготовку афери витратили усього 400. І це лише за 2 години продажу. Проте гроші в кишенях наших аферистів не осіли. Усе повертав наш псевдодієтолог, до якого спрямовували щасливого покупця за розтлумаченням інструкцій щодо чудо-пігулок. По поводу таблеток, наша дівчинка дієтолог, що у неї вся інформація, вона вам чітко, ясно. А насправді покупці чітко і ясно розуміли, що замість зайвих кілограмів скинули зайві гроші. Дієтолог повертав фінанси, а жертви – немагнітні устілки та звичайні аскорбінки. Обманули? Думаю, що ужасно. Не може, я не вірю. Але у підтвердження магнітики відірвались власною рукою. Блін, обідно, звісно, що ти на вітер викинула 60 гривень. Ну, ребята довольно так убедительно розказали. Хочеться, в принципі, вірити, що є такі средства удобні. Хорошо. Спасибо, більше ні. Уникнути грошей на вітер покупці могли б, якби знали власні права. Если вы покупаете товар, прежде всего нужно проверить документы на товар. У торгового представителя обязательно должен быть сертификат качества, который говорит о том, что этот товар сертифицирован и возможно его продавать на территории Украины. Очень часто торговые представители показывают ксерокопии сертификатов качества без мокрой печати предприятия. Вы как покупатель, согласно закону о защите прав потребителей, имеете полное право потребовать оригинал, вот, либо ксерокопию с мокрой печатью. Если же вы все-таки купили товар, который не обладает заявленными свойствами, вы имеете право его вернуть и требовать возврата денег. Такую возможность дает вам закон о защите прав потребителей, статья 17. Керуючись такими простими порадами, шахраїв можна було б легко вивести на чисту воду. Бо у наших аферистів такого сертифікату, звісно, не було. Як важливо пам'ятати, що одвічне питання, що б таке з'їсти, аби схуднути, це просто нездійснена мрія. Та потужна зброя в руках аферистів, які бажають нажитися на ваших слабкостях. Купуючи сумнівний товар, попросіть у продавця сертифікат якості на нього, обов'язково з мокрою печаткою. І головне, уважно прочитайте, чи справді товар має обіцяні властивості і як саме він діє. Далі в програмі. Як поїсти в дорогому ресторані так, щоб за ваш обід заплатили інші відвідувачі? Так, це наш счет, от. А вот это чей счет? Я не знаю. 900 гривен. Що зробили з апартаментами Сніжани Єгорової квартирні аферисти? Це була нова квартира з хорошим дизайнерським ремонтом. Заплатила тільки усмішкою. Як півдня кататися на таксі безкоштовно. Туди, обратно. Одна нога тут, друга там. Поки десь сучасні друзі Оушена провертають афери на мільйони доларів, ми розкажемо, як вас можуть розвести лише на 100 гривень, запропонувавши незвичайний парі. Як випити воду зі склянки, не торкаючись її руками. Знають наші аферисти. Наші аферисти у барах, якщо і п'ють, то за чужий рахунок. Якщо їдять, то платять інші. Звісно, якщо спрацює їхнє парі. Сьогодні Крістіна завдяки 2 монеткам та склянці джин-тоніку розкрутить звичайних відвідувачів бару на десерт для себе за 80 гривень. Спорим на десерт. Я думаю, навіть на 10. Хлопці досить самовпевнені і не знають, що виграти парі їм практично неможливо. Приваблива співрозмовниця усипляє пильність легким кокетуванням і, не даючи оговтатись, одразу пропонує завдання. От об'єкт нашого спора. От ще 2 об'єкти – 50 і 50. Крістіна розміщує монетки на обідок склянки. І хлопців навіть не насторожує, наскільки нелегко це вдається. Ваша задача – випити содержимое стакана, не касаясь його руками, і, головне, не столкнув монетки. Ні, ну, на самом деле, треба трубка, да. Трубочку не взяв. Найпростіше рішення відвалилося. Але хлопці не здаються. І принюхуються, і прицілюються. Аж раптом пропонують неочікуваний варіант. Готово? Будемо чекати, поки ми сюди спустимося. Пару місяців ми тут посидимо.
Нарешті народився план. Ми беремо салфетку. Попробуйте. Смотри, ну от салфетка. Так, хорошо. Правильно, да? На, дорогой. Напоминаю про монетки. Про монетки. Бери, дорогой. Та все ж не спрацювало. Копійки ледве тримаються на обідку і при найменшому перехилянні падають. Але гравці вже ввійшли в раж. Аби монети не падали, план удосконалили. Тут треба розуміти, що ти так плотно прикоснувся одразу, щоб вони у тебе залишились в області лиця. Це повинно бути лицо широке. Партизанське. Чим далі в ліс? У мене лицо вузьке. Ти думаєш, у мене у татарина шире? Та татарське лице теж завданням не впоралось. І монетка дзвінко стукнулась об стіл. Учасники парі визнали, що програли. Насправді відгадка була дуже проста. Вот стаканчик. Да. Я не должна трогать его руками, да. И не должна упустить монетки. Совершенно верно. И выпить джин-тоник. Да. Да. Супер. Оп. Дивіться ще раз. Пальці одночасно совують монети на стінки склянки. І умова виконана. Склянка тримається не руками, а монетами. А далі різко і, головне, синхронно стягнути копійки з боків. Усі умови витримано. Крістіна жодного разу не торкнулась руками склянки, навіть коли знімала копійки. Десерт за рахунок незнайомців заробила. Здається, кожен з нас хоча б раз на місяць відвідує ресторани. Це ж надзвичайно приємно, смачно, красиво, але, на жаль, дуже дорого. Точно, побачивши ресторанні ціни, смак домашньої їжі стрімко покращується. Так, 300-500 гривень за вечерю – не дешево. Але мені вдалося зробити це безкоштовно. Поїсти в елітному ресторані, не заплативши ні копійки, здається неможливим. Але не для нашого афериста. Для цієї справи махінатор Денис перевтілився в молодого солідного бізнесмена. Його задача – аби усі навкруги повірили – у такого гроші є. Але як йому вдасться безкоштовно попоїсти в дорогому столичному ресторані? Нам допоможуть дізнатись наші приховані камери. Він вже на місці. Швидко аналізує присутніх, розташування столиків та барної стійки. Головне – правильно обрати столик. А тепер те, за чим прийшов. Мені, будь ласка, будьте добрий салат із морепродуктів, крабове філе під соусом. Наш аферист без зайвої скромності обрав найдорожчі страви в меню. Саме лише шампанське Боланже, до речі, улюблений напій Джеймса Бонда, коштує 380 гривень за келих. Але хіба це Дениса турбує? Він насолоджується власним бенкетом і непомітно спостерігає за іншими відвідувачами. Поки вони навіть не здогадуються, хто з них стане його жертвою. Нарешті у Дениса залишається лише десерт. Тепер час реалізувати другу частину плану. Саме на це весь вечір в кишені піджака чекав ось цей гаманець. Денис іде до чоловічої вбиральні, а повертаючись на своє місце, зупиняється біля парочки за столиком. Извините, ради Бога. Не ваш кошелечок, ні? Просто лежав возле вас, думаю, може, ви обронили. Провірте, розплачували. Ваш на місці, да? Може, від кого-то, хто сидів тут раніше. Вас як звати? Я звиняюсь, звісно. Стас? Мене Денис зовут, дуже приємно. Мені зараз просто потрібно виходити. До офіціантів я теж не бачу. Давайте я вам його оставлю. Ви тут ще довго будете? Я би сам допомог, але вже потрібно просто біжати. Хорошо? Денис прямує до барної стійки, розмовляє з офіціанткою, вона махає головою, вони дивляться на столик із парочкою, і Денис підтверджує свої слова. Стас, окей? Справу зроблено. Денис спокійно виходить з ресторану і, не поспішаючи, іде геть. А через 20 хвилин до столика парочки підходить офіціантка з двома рахунками. Що ж сталося насправді? Цю парочку на роль жертв Денис обрав не випадково. По-перше, у них на столі був повний комплект замовлення – і компот, і десерт. Значить, раніше за нього вони не підуть. А по-друге, чоловік та жінка – ідеальна пара для обману.
Между мужчинами существует соперничество, как правило, всегда. И мужчина рядом с женщиной в ситуации, когда появляется на горизонте другой мужчина, будет всячески демонстрировать свои наилучшие качества, ну, в том числе и благородство, и будет всячески пытаться показать, что он лучше, умнее, благороднее, более щедрый, чем вот появившийся рядом мужчина. Саме на це і розраховував Денис, адже знання психології – скритий козир будь-якого афериста. Далі залишався головний ключ до афери – діалог з офіціанткою. Я просто дуже спішу, все було дуже крайне вкусно, капучино вже не треба, чесно, нам позвонили, нужно бежать на встречу. Он сидит, мой брат с женой, видите, за столиком. Стас, окей, все? Он оставил кошелек, он расплатится. Зрозуміли, що сталося? Ось це підтверджував відвідувач Стас очима офіціянтки. Он сидит, мой брат с женой, видите, за столиком. Я ему оставил кошелек, он расплатится. А ось це очима самого Стаса. Стас, я вам оставляю, буду уходить, офіціанту скажу, що он у вас, якщо хтось потрапить. Хорошо? А ось до цього це призвело. Так, да, це наш счет будет. А вот это чище. Да, это ваша 900 гривен. Я не буду за него получить. Да, это так красиво. Ось так легко наш аферист повісив на першого зустрічного рахунок за власну вечерю. І це при тому, що жертви наїли на 300 гривень, а скромняга Денис – на 900. У заклад Денис, звісно ж, повернувся. Вже з нашою камерою. Жертвам помітно відлягло. І від серця, і від гаманця. Він просто розворачується, уходить. А чому ми повинні платити по чомусь счету? Ми дивилися, що попали самі в таку ситуацію. За з'їдені страви розрахувались ми. Цього разу жертві пощастило. В даній ситуації офіціант не має права требувати від вас оплати чужого счета. Даже якщо цей чоловік є дійсно вашим родственником або знайомим. Данные действия официанта могут квалифицироваться как вымогательство, согласно Криминального кодекса Украины, статья 189. Санкция по этой статье предусматривает лишение свободы до 5 лет. Звичайно, добре, що люди у нас такі співчутливі, але саме цим і користуються справжні аферисти. До речі, як тобі вдалося непомітно підкинути гаманця? Дуже просто. З кишені я переклав його ось сюди, а коли нахилявся, він сам оп і вислизнув. Якщо в ресторані вам принесли чужий рахунок і вимагають його оплатити, не погоджуйтесь. Викликайте міліцію і пишіть заяву з приводу акта вимагання грошей з боку працівників закладу. Далі в програмі. Заплатила тільки усмішкою. Як півдня кататися на таксі безкоштовно. Ну, чесно вам сказати, на такий трюк я більше не попадусь. Чи зможе звичайна паперова серветка літати? Сніжана Єгорова і квартирні аферисти. Хто кого? Її виводили з цієї квартири, щоб швирювали, як драну, таку ж вонючу кошку. Навіть якщо ви зірка, справжні аферисти можуть спустити вас з небес на землю. Дивіться в сюжеті, як апартаменти Сніжани Єгорової перетворили на оселю бомжа. Не одразу напрягла ця ситуація. Але, як заведено у справжніх аферистів, люб'язні усмішки та впевнені розмови зробили свою справу. І Сніжана потрапила у їхню пастку непомітно, без шуму і пилі. Я звершила одну найбільшу помилку. Я здала квартиру. Причому дівчина, яка знімала у мене квартиру, вона дуже активно розказувала про те, яка вона крута. Потенційна квартирантка не гребувала кидатись першими прізвищами столиці – направо і наліво. Вона говорила, що вона юрист Лілії Підкопаєвої, що вона подруга Іри Білик, і що вона взагалі дуже крута. Крута юристка навіть договору оренди відмовилась підписувати, мовляв, паспорт зараз в посольстві Німеччини, а без паспортних даних він не має жодної сили. Допомагав спритній леді не менш спритний чоловік. З нею був у місті молодий чоловік, який був невероятно приємним, обаятельним, і він, в общем-то, ну, як-то так активно плескався у мене в очах і говорив, що ми такі хороші, ми така сім'я, у нас там двоє діток маленьких. І, собственно, вот это вот уточнение решило этот вопрос. В общем, эта девушка въехала в мою квартиру.
Тоді Єгорові навіть на думку не спало, що на неї чекає попереду. Телеведуча настільки повірила парочці, що здала їм квартиру без жодних паперів і десь з півроку туди навіть не навідувалася. Гроші отримувала переказом на власний рахунок, аж поки не настала двомісячна затримка виплати. Сніжана заїхала до квартирантів зненацька, якраз була поруч і вже на порозі обімліла. Це була нова квартира з хорошим дизайнерським ремонтом. Ця дівчинка заїхала в мою квартиру з 5 котами і рисью. І превратила мою квартиру просто, ну, м'яко говоря, в скотобазу. Замість обіцяних двох діток, житло телезірки окупували квартиранти з 6 звірами. Цілих півроку вони шматували дизайнерського ремонта, а їхні хазяї в цей час потроху вивозили з хати цікаві речі. Оригінальні вази, килими, торшери, картини, навіть стильні кухонні стільці загребли. Зважаючи на зіпсовані кігтями дивани, столи, шафи, шпалери та вкрадені витвори, Сніжана влетіла на 8 тисяч доларів. І це не враховуючи несплаченої оренди за 2 місяці. Виселяла аферистів міліція. Її виводили з цієї квартири, щоб швирювали, як драною, таку ж вонючу кошку. Найнеприємніше, що завести карну справу міліція не мала підстав. Договору про оренду Єгорова так і не підписала, тож довести щось у суді не змогла б. Аферисти прикрилися банально. Мовляв, ми давні друзі. Сніжана сама запропонувала пожити в її квартирі і заодно за нею доглянути. Квартиру, мовляв, отримали вже в такому стані. Тож відновляти ремонт та пропажі телеведучій довелось за власні гроші. А аферисти, між іншим, нажилися приблизно на 3 тисячі доларів. Ще й 2 місяці безкоштовно пожили. Найдивовижніше, що навіть після виселення міліцією жінка не припинила своїх квартирних афер. Виявилось через час, що вона пыталась уже от моєго імені, пользуясь моїми якоби рекомендательними письмами, зняти следующую квартиру у очень приличних людей і привезти туди тих же своїх котів, рись, всю цю тряхамундію. Отак від аферистів не застраховані навіть багаті та знамениті. Тож на майбутнє радимо пригадати одну просту істину: довіряй, але перевіряй. Люди, будьте осторожны, аферисты не дремлют. Договор на аренду квартиры нужно заключать в любом случае. Даже если он не заверен нотариально, а просто составлен как договор между двумя физическими лицами. Приложение к договору составить опись имущества, которое находится в квартире, в котором указать все предметы мебели, может быть, диван, стол, шкафы, кресло, бытовая техника, телевизор, холодильник, микроволновая печь, газовая плита. Если на этих предметах есть дефекты, их тоже нужно обязательно указать. Якщо здаєте чи винаймаєте квартиру, пропишіть в договорі оренди кількість та стан меблів, техніки та навіть елементів декору – картин, люстр, килимів. Це дозволить уникнути безпідставних претензій з обох боків під час виїзду з помешкання. Нещодавно мені довелося їхати по справах на таксі. Чесно кажучи, була вражена, наскільки зросли ціни. Мінімальний тариф – 35 гривень. Але ціна тебе не зупинила. Ну а що робити? Правильно, їхати на таксі, але безкоштовно. Хоча ні, я розрахувалася усмішкою. Для нашої аферистки Крістіни кусючі ціни на таксі – не привід відмовлятися від послуг автоперевізника. Сьогодні вона об'їздить пів Києва, розрахувавшись таксистом тільки посмішкою. Афера починається на зупинці біля одного з магазинів побутової техніки. Саме звідти Крістіна несе ось ці нові колонки. Та пхатися у громадський транспорт з негабаритним вантажем вона не збирається. Ловить таксі. Хто ж підвезе даму? На свою голову. Перше таксі проїхало вже з пасажирами. А ось друге зупинилось. І тут нашій аферистці підіграла погода. Таксист навіть не торгувався. Ой, здравствуйте, дождик начинается, подвезите, пожалуйста, коробочка тяжелая, очень прошу. Спакувавшись в авто, Крістіна відволікає водія простим природнім проханням. О, простите, у вас салфеточки случайно не найдется, а то сейчас вся красота потечет. Так долго рисовала на себе другую симпатичную женщину. І поки галантний водій копирсається у бардачку, вона розміщує ззаду приховану камеру. А ось так невимушено перевіряє, чи та спрацювала. Тепер справа за язикатістю Крістіни. Жертву треба причарувати
Вы просто мой спаситель сегодня. Спасибо вам большое. Лавры, нацепляйте, я еще покрасну. Да забалакаты. Смотрите, сейчас там по распродаже купила просто невероятные колонки. Из разряда, знаете, месть соседям. А сколько отдали, если не купили? Относительно недорого, не знаю, 2000, за 2000 дело. Ну, это в гривнах. Ну, это должны быть шикарные колонки. Ну все, тепер водій у грі нашої аферистки. Він ще не знає, що його очікує, і просто розважає гарненьку пасажирку таксистськими байками. Мама більше, я коли-то простояв 18 годин. Доречна історія, адже Крістіну водієві сьогодні теж доведеться чекати. І саме після цих слів. Я быстренько. Вона виходить, не розплатившись, вчасно нагадуючи водієві про свої речі. Я вам десь оставлю, в багажнику все своє оставлю. Наш оператор чекає всередині торгівельного центру. Цілих 40 хвилин аферистка насолоджується безділлям. Цілих 40 хвилин насолоджується її бистреньком таксист. Нарешті вона з'являється. Ой, простите, простите, немножко задержалась. Я понимаю, но время ж не резиновое, вы поймите меня тоже. Ну я за простой, я вам все заплачу. Тільки це і заспокоює таксиста. Крістіна дійсно схожа на грошовитого клієнта, але буркотіти він не припиняє. Три дня з вами покататься. Найкращий захист – це напад. Основа основ психології. І Крістіна це знає. Да вас взагалі таксистів бояться. А чому бояться? Що розказують, що взагалі чаще всього аварії іменно по вине таксистів відбуваються. Ну, даже шутка такая есть. Ну, что таксист довез пассажира и спрашивает, ну, вы рады, что мы доехали живыми? А пассажир отвечает, рад? Да я не рад, я удивлен. Знаете, это говорят, садятся и говорят, мне надо очень быстро, я опаздываю. Спрацювало. Водій починає виправдовуватись і про нещодавніх 40 хвилин очікування одразу забуває. Наступна адреса – ще один торгівельний центр в іншому кінці Києва. Клієнтка досить переконлива. Туди, обратно. Одна нога тут, друга там. Але навіть на одній нозі носиться бутиками цілих 50 хвилин. А лічильник, до речі, цокає. По 50 копійок за хвилину разом з першим очікуванням набігло вже 50 гривень. Таксист починає нервуватись по-справжньому. Про такий довгий марафон його не попереджали, а він, між іншим, голодний. Голодний, ви розумієте, що це? Ой, да, це страшні звірі. Ну, от, представте, я з самого утра ще нічого не їв. Нарешті з'являється пасажирка. Водій вже навіть не приховує злоби. Прекрасно, мені казалось... Це пам'ятня теж правильно, не будіть ви мені звірі. Я би так уїхав, просто ваші речі в багажі. Я вам за все заплачу, так ви я ж, розумієте, купальник поміряю. Приложити, а вдруг не подойдете. Та шопінг завершено і, судячи з усього, екзекуція для таксиста також. Наша дама їде додому. З 11 до 3 промурижила чесного хлопця, а вже біля під'їзду – останній сюрприз. Сколько з мене? Смотрите, простой, три адреса, 330 – это будет нормально. 330? Да. Ой, минуточку, боже, простите меня снова. Так потратилась, у меня только карточка осталась. Давайте сейчас бегаю домой, все, может, тут рядышком. Я вам вещи оставлю, в багажнике все свое оставлю. Я вас прошу, только недолго. Швидкою ходою наша аферистка прямує до власного під'їзду. Таксист чекає. 5 хвилин. 10. 15. Ну, це вже занадто. Він біжить до під'їзду, а виходить із матюками. Єдина надія – колонки в багажнику, які пасажирка залишила як гарантію свого повернення. А Крістіна тим часом приспокійно випорхнула з під'їзду через інший вихід і вскочила в нашу машину. Півдня на таксі. І усього лише за посмішку. Проте повернення пасажирки для таксиста було більш ніж неочікуваним. Все з тією ж милою посмішкою та телевізійною камерою. Гроші віддала, вибачила за зайві нерви та подякувала за терпіння. Обидно, когда так, конечно, наказывают людей. Я думаю, совесть у всех проснется и как-то будут друг к другу более лучше относиться. И таких случаев подобных не будет. Вы понимаете, у меня тоже дома семья, ребенок. Кормить надо. Но, честно вам сказать, на такой трюк я больше не попадусь. Ось саме заради такого висновку ми й створили нашу програму. Але чим твої колонки так здивували таксиста? Невже вони золоті? Ну, я краще б сказала, з червоного золота. Ага. Ну, звичайно, підвозити безкоштовно симпатичних пасажирів – це ваш власний вибір. Головне, аби він був добровільним.
Якщо ви або ваші знайомі стали жертвами аферистів і хочете поділитися досвідом або навіть стати учасником знімань, телефонуйте в редакцію програми «Аферисти» за телефонами 044 501 99 41 або 050 315 94 88. Далі в програмі. Чи зможе звичайна паперова серветка літати? Однак не всі обмани мають злі наміри. Деякі викликають своїх жертв тільки захват і задоволення. Недаром говорять, що фокус – це не тільки ловкості, але й ніякого мошенничества. Главное – не опасно для жизни і не вредно для здоров'я. Цього разу жертвами теж стануть клієнти ресторану. Але жертвами не афери, а справжнього захвату. І замість міліція будуть кричати «Браво!». Не намагайтеся відгадати цей фокус. Просто додивіться до кінця. Пальчиком. Абракадабра, кажется, говорили, да? Ну що ж, ми вам бажаємо, якщо і потрапляти в афери, то тільки в такі позитивні. А щоб уберегтись від справжніх, просто дивіться нашу програму. І хай життя буде безпечним та яскравим. Загальна сума прибутків від сьогоднішніх афер могла б скласти 11 377 гривень. Будьте пильними, справжні аферисти грошей не повертають.